Інфляція у Венесуелі перевищила 6000%. Про це повідомили в комісії з фінансів Національної асамблеї країни. Це остаточно знецінило зарплати, пенсії та заощадження людей. Експерти вважають, якщо ціни ростимуть із такою швидкістю надалі, то до кінця року інфляція може сягнути 130000%. Венесуела вже на межі гуманітарної катастрофи. В країні бракує харчів і решти товарів.